О 8-й годині діти збираються на площі Героїв Євромайдану. Тут сідають на автобус. 9 годин будуть в дорозі, потім зупиняться на ночівлю в Бухаресті. Після цього знову в дорогу. Через протоку Босфор вони подорожуватимуть паромом. Ним доберуться до Чанакале. Поліщук Мирослав. Дубцова Анастасія. Денису Репетинському 16 років. Він з Тернополя. Розповідає, його батько воював на Донеччині та Луганщині, тому йому запропонували поїхати на відпочинок. Це надзвичайно очікувана подія, я дуже довго чекав цього. Ну, в загальному мені поки що подобається. Надіюся, що будемо займатися лише позитивними речами. І також я взяв з собою м'яч і надіюсь, буду займатися там спортом. 14-річна Тетяна Горобець із Заліщиків. У подорож дівчину проводить мама. Жінка розповідає, щоб дочка поїхала, треба було мати документ, що її батько – учасник АТО. Він був три рази, то були періодами. Так само це було важко пережити, бо так у нас і маленька дитина, якраз ще є менший братик, але нічого, все спільними зусиллями все пережили і хотілося, щоб все скорше закінчилося. В Туреччину їду вперше, але за кордон вже не перший раз, вже була в багатьох країнах, також чекаю багато позитивних емоцій, багато нових знайомств. Дітей будуть супроводжувати троє дорослих – медпрацівник і двоє представників облдержадміністрації. Один із них – Ростислав Дрозд. Програма дітей передбачає в першу чергу це відпочинок на узбережжі моря, також будуть екскурсії в легендарну Трою, також будуть екскурсії в місцеві історичні музеї, змагання між ними. Також ми матимемо нагоду зустрітися з представниками української діаспори в Румунії, а також послом України в Туреччині. До Чанакале діти мають приїхати 14 вересня. 24 вересня вони повернуться до Тернополя. Соломія Струс, Марта Журавель. Новини на Суспільному.